За затягнутий ремонт звільнити. Саме цим Руслан Марцінків пригрозив окремим посадовцям управління капітального будівництва та комунального департаменту. Мер невдоволений перебігом робіт з утеплення дошкільних навчальних закладів, які відбуваються на умовах співфінансування з НЕВКО. Нині таких у місті 7. За словами міського голови, в окремих дитсадках не завершені стоки, в інших проблеми з теплопостачанням. Відтак дав чиновникам 2 тижні, аби привести все до ладу. Ми ще раз через 2 тижні послухаємо, 1 жовтня, тут ми поставимо, вас і Олену Іванівну. Службово мені зараз пишете. За підсумками цих 2 тижнів я буду приймати рішення, чи звільняти вас обидвох, чи лишати на роботу. Або це буде дороблено до 1 жовтня, тому що зараз сезон дощів і опалення, або будемо приймати рішення. Вас було 2 роки, щоб це зробити. В УКБ намагалися пояснити, НЕВКО проводить власні тендери. Якщо звичайні торги у системі ProZorro відбуваються 2 місяці, то північної корпорації 4, а то й 5. Та посадовці нічим не можуть зарадити, адже самі такі правила співфінансування. До того ж, чимало клопотів завдають додаткові роботи, які виникають вже під час капремонту. Будинки дуже, будемо так казати, всі вони 70-х, 60-х років, всі дитячі садочки. Коли ми починаємо робити, і просто нам ні з того, ні з цього, в ході процесу, коли вона їсть, виходять все нові і нові цікаві речі. І тому приходиться їх доводити, хоча б 70% виходити на додаткові роботи. Ну, на жаль, маємо таку систему, де вона відпадає. Загалом капремонт, який нині відбувається у низці дитсадків міста, вартує майже 30 мільйонів гривень. А от модернізація систем опалення – майже 15 мільйонів. Роботи здійснюються у ДНЗ «Сонечко», «Зернятко», «Дударик», «Віночок», «Калинова сопілка», «Кристалик» і навчально-реабілітаційному центрі. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.